Для Валерія Івановича черговий дощ або танення снігу – це привід для активних дій. Чоловік одразу ж готує численні ємності, адже опади починаються не тільки за вікном, а й в квартирі. Епопея з дірявою крівлею триває вже 3 роки. Проте, якщо раніше він ще міг якось миритися з такою проблемою, то зараз вона тільки погіршилася. Обычно там хорошо, в одном месте было. И все. А теперь же вся кухня, вы же видите, что творится. Вся кухня. Текти одразу з кількох місць почало після того, як працівники Родинського багатопрофільного комунального підприємства відремонтували крівлю. Та й то зробили це тільки після того, як подружжя Больбут звернулися до Красноармійської міжрайонної прокуратури. Недели 2 назад, я не помню точно. Только раз была погода более-менее, что дождя не было и снега не было, кстати. Они говорят, это Игорь, главный инженер, говорят, теперь жди, когда будет дождь. Дождался. Я даже не ожидал, что такое будет. Когда я кинулся уже подставлять, а что толку? Уже протекло все. Після такого ремонту у Леоніда Івановича просто опустилися руки. Він вже не знає, куди звертатися та де шукати допомоги. А ось ми вирішили спитати родинських можновладців, як могло статися так, що після ремонту крівля почала текти ще більше. Проте ані родинський міський голова Валерій Джураєв, ані директор багатопрофільного комунального підприємства Сергій Каблов зустрітися з нами не змогли. У телефонному режимі пообіцяли, негайно відправлять туди майстрів та у найкоротші строки проблему вирішать.